2016. Рік, коли Джамала перемогла на Євробаченні. Рік, коли Приватбанк став державним, але залишився на дівочому прізвищі. Провоцируєте? Ні, кофе хотите попити? До України прибули варяги, щоб працювати в уряді. Всі ніби раділи, але потім з'ясувалося, що не всі. Так говорите? Що значить? Героїня і моральний приклад багатьох Надія Савченко повернулася з російського полону. Тому дякую всім людям, дякую вам всім! Але дуже швидко стала антиподом цих слів. Хто не думав зірвати Банкову або Верховну Раду? А на мапі України з'явилися Горішні Плавні. І це ще не всі події. Зараз разом з вами ми спробуємо згадати та проаналізувати 16-й рік, щоб трішки поностальгувати, трішки покрінжувати і трішки повчитися на власному минулому. Розпочнемо огляд року одразу з приємної новини. У 2016-му Україна виграла Євробачення. І скільки б разів не піднімалася тема про те, чи Євробачення поза політикою, чи ні, наш виступ був про важливе. Перемогу здобула Джамала з власною піснею «1944». Композиція звучала двома мовами – кримсько-татарською і англійською. У ній мова про один зі страшних злочинів радянського окупаційного режиму в Україні – про депортацію кримських татар у 1944 році. Щоб створити пісню, Джамала використала спогади своєї бабусі, яка пережила примусове виселення. Тож для співачки це була і особиста історія. Тим паче, що після окупації Криму росіянами кримські татари знову опинилися в небезпеці. Як, в принципі, й усі в Криму, які не підтримали Росію. На жаль, рядки про те, що чужинці вриваються в твій дім, забирають в тебе все і кажуть, що вони ні в чому не винні, це відображення і нашої сьогоднішньої дійсності. Ми знову боремо того самого кровожерливого ворога, що і багато десятиліть тому. Джамала представляла Україну на Євробаченні як переможниця національного відбору, який проводили Національна телекомпанія України спільно з СТБ. І тепер ще дрібка абсурду того часу. Отой момент про вчитися і водночас крінжувати з минулого, що я казав на початку. Пригадуєте? То оце він. Одним із суддів відбору був російський продюсер Костянтин Меладзе. А разом з Джамалою за право представляти Україну на Євробаченні боровся гурт «Сенсей». Його вокаліст Андрій Запорожець, колишній колега Сергія Бабкіна по гурту «П'ятниця», не збирався відмовлятися від виступів в Росії, бо в нього, бачите, там аудиторія. А також виступав в окупованому росіянами Криму і не бачив в цьому проблеми. У 2016 році багато хто ще сподівався, що можна буде всидіти на двох стільцях, і протягом тривалого часу так дійсно і було. Ми не просто хочемо перемоги, ми зобов'язані перемагати. Життя в Україні, здається, було б неповноцінним без драматичних політичних перипетій. У 2016 році, наприклад, відбулася зміна уряду. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк пішов у відставку. Я прийняв рішення скласти повноваження прем'єр-міністра України. Яценюк заявив, що країна перебуває в стані штучної політичної кризи, яку створили політики, що вимагають його відставки. Цим вони начебто гальмують потрібні реформи і наш рух у європейське майбутнє. Новим прем'єр-міністром України став спікер Верховної Ради Володимир Гройсман із блоку Петра Порошенка. Якийсь час на цю посаду разом з ним претендувала і міністерка фінансів Наталія Яресько, але зрештою Гройсман залишився єдиним кандидатом. За плечима в нового прем'єра був успішний досвід роботи мером у Вінниці і посада міністра регіонального розвитку в уряді Яценюка. Того ж дня, 16 квітня 2016 року, Верховна Рада затвердила новий склад Кабінету міністрів. Новий, але зі старим Арсеном Аваковим на посаді голови МВС. А вимога відставки Авакова ще вип'є не одну краплю крові в українців у наступні роки. До речі, цей уряд Гройсмана прожив до серпня 2019-го і став найбільш довгограючим в історії України, якщо можна такий термін вжити.
Принаймні, цей рекорд тримається станом на той же ж 2019 рік. Коли ми записуємо це відео, ми ще не знаємо, як довго діятиме уряд Дениса Шмигаля. В медіа Гройсмана називали не самостійним політиком у контексті його зв'язків із президентом Петром Порошенком. Тим не менше, у 2016 році Гройсман пообіцяв багато всього. Відремонтувати всі дороги, продовжити реформу децентралізації, реформувати фінансовий сектор, ЖКГ, медицину, освіту, працювати над енергонезалежністю, експортом, впроваджувати антикорупційну, земельну та інфраструктурну реформи. Про успіхи цих обіцянок ми будемо говорити у наступних відео про наступні роки. Гройсман певен, Україна переможе, а як ні? Прийдеться передати Тимошенко замість грошей. Якщо вона підписала, хай вона і несе за це відповідальність. Перші місяці уряду Володимира Гройсмана можна охарактеризувати частковою стабілізацією і в політиці, і в економіці. Проте, в цілому, рекордний темп реформ, до якого розігналася Україна в 2015 році, за каденції Гройсмана дещо сповільнився. Ми сьогодні маємо з вами 95% доріг в незадовільному стані. Якби в 2007 році, 10 років назад, були прийняті рішення, ми б сьогодні мали б 10% доріг, які були в незадовільному стані. У 2016 році українська економіка показала зростання на 2,3%. І це добрий для нас результат, адже у 2015-му ВВП України впав майже на 10%. Також при уряді Гройсмана зросла мінімальна заробітна плата, а регіони отримали більші місцеві бюджети внаслідок децентралізації. Відчутні зміни відбулися і в сфері освіти і медицини. І ще уряд Гройсмана ціни на газ для населення і всіляких теплокомуненерго зрівняв з ринковими. Нарешті. Це дозволило прибрати джерело зловживання, адже деякі оператори купували газ у Нафтогазу за ціною для населення, а перепродавали його підприємствам за промисловим тарифом. Навіщо створювати технологічні стартапи, якщо працює найпростіша ринкова схема? Купи дешевше, а продай дорожче. Ті, хто вірив і правду знати хотів. Резонансне вбивство журналіста. Звучить як неприємний флешбек у часи кучмізму. Ще більш тривожно стає, коли дізнаєшся подробиці. Кадри, які зафіксувала камера спостереження. 7:40 ранку. Ось Павло Шеремет виїжджає на перехрестя. За кілька секунд автівка вибухає. Павло Шеремет загинув 25 липня 2016 року в центрі Києва. Він їхав на ефір своєї програми на Радіо Вєсті, коли авто вибухнуло на перехресті. Шеремет був білоруським журналістом, якого у свій час Лукашенко позбавив громадянства за критику влади. Він працював в одному з найбільших українських інтернет-медіа – в «Українській правді». Тоді поліція зазначала, що головною версією слідства є вбивство через журналістську діяльність. Також розглядали версії дестабілізації ситуації в Україні, особистого конфлікту або що злочинці помилилися з ціллю. Машина, в яку заклали вибуховий пристрій, належала Олені Притулі, партнерці Павла і керівниці «Української правди». Представники влади досить очікувано називали розкриття цього злочину, цитую, «справою честі». Проте довго успіхи в розслідуванні були, скажімо м'яко, такі собі. Не допомогли навіть і представники американського ФБР, які аналізували вибухівку і досліджували відеоматеріали. Зокрема, камери спостереження поблизу помешкання Шеремета зафіксували чоловіка і жінку, які вночі напередодні вбивства підклали до авто вибуховий пристрій. У 2017 році журналісти випустили документальний фільм про власне розслідування обставин смерті Павла Шеремета. Вони вийшли на свідків, яких не опитали правоохоронці, і навіть на незрозумілий слід співробітників СБУ в цій історії. Журналісти звернулися до всіх ключових посадовців, які могли прокоментувати їхні знахідки. Команда надіслала запити щодо інтерв'ю усім відповідальним особам. Президент Порошенко залишив запит без відповіді. СБУ та Генеральна прокуратура відмовилися спілкуватися з журналістами. Міністр внутрішніх справ, якому підпорядкована поліція, проігнорував запит. У 2018 році тодішній генеральний прокурор Юрій Луценко повідомляв, що прогресу в розслідуванні вбивства Шеремета досі немає. Ще через рік правоохоронці затримали аж 5 осіб. Рок-музиканта і військового Андрія Антоненка, дитячого хірурга Юлію Кузьменко, військову медсестру Яну Дугар та учасників АТО подружжя Грищенків. У прокуратурі кажуть, це тільки перші кроки в розкритті злочину, оскільки підозрювані – це лише ті, кого звинувачують безпосередньо у вбивстві. Але всі хочуть дізнатись, хто був ініціатором, організатором цього жахливого злочину. Це викликало обурення в суспільстві і потягло за собою старі добрі протести під стінами МВС, Генпрокуратури і Офісу президента.
Андрій Антоненко залишався під вартою більше 500 днів. Лише у квітні 2021 року йому змінили запобіжний захід на домашній арешт. Дугар і Кузьменко потрапили додому трохи раніше. Детальніше про це ми поговоримо у відео про 2019 рік. У 2021 році колишній співробітник спецназу Білорусі дав свідчення українському слідству, що до вбивства Шеремета причетне білоруське КДБ. Так, у тоталітарній Білорусі все так погано, що назву органу вирішили вкрасти у тоталітарного СРСР. Ми ще будемо у майбутніх відео повертатися до цієї справи, але на момент запису цього випуску справа досі не розкрита. Хто як не ти спалить мости, хто ж побудує знов? Я раніше згадував, що у 2016 році було запровадження реформ, а зараз хочу нагадати про тогочасний тренд на іноземців-реформаторів, так званих варягів. Ну і про нашу трохи наївну, щоб не сказати інфантильну віру в те, що звідки здалеку приїдуть якісь дорослі, розумні люди і вирішать всі наші проблеми. Бо ми ж так начебто не вміємо. Втім, певний сенс у цьому був, адже іноді потрібен погляд на ситуацію збоку. А також, що ще важливіше, погляд тих, хто не пов'язаний з місцевими олігархами, корупційними схемами і не хрестив дітей високопосадовців. Хатія Деканоїдзе, Давід Сакварелідзе, Наталія Єресько, Айварас Абромавічус, Міхаїл Саакашвілі. Гадаю, комусь із вас, шановні глядачі, цей перелік імен зараз розблокував кілька флешбеків. Залучення іноземців в уряд почалося ще у 2014 році. Президент Порошенко надавав громадянство майбутнім очільникам українських міністерств і наголошував на доцільності використання досвіду міжнародних фахівців. Вона матиме одну перевагу – відсутність зв'язків в українській політичній еліті. Ніхто нікому не є кумом, святом, братом. Свого часу Грузія і країни Балтії також запрошували для реформування спеціалістів із США, Канади та Франції. У 2016 році один з таких гостей, колишній президент-реформатор Грузії Міхаїл Саакашвілі, залишив пост голови Одеської облдержадміністрації. Сказав, що не витримав рівня корумпованості. Саакашвілі був очільником Одеської ОДА трохи більше року і за цей час встиг взяти участь у кількох скандалах. Або, краще сказати, вчинити ці скандали. Тільки що продав свою госслужбу на олігархічному інтересу. Він сварився з прем'єром Яценюком, з головою Державіаслужби, з міністром МВС Аваковим. З цієї сварки на Національній раді реформ навіть залишився мем. Я що, у мене більше інформації нічого нет. Я не согласен, що какой-то проворовавшийся міністр, которого вся страна знає, ого-го, которого вся страна знає. А ще сварився з Коломойським, з Трухановим, з головою Державної фіскальної служби Насіровим, з парканами на приватних пляжах Одеси. Майже у всіх ситуаціях приводом була корупція в тій чи іншій сфері і бачення Саакашвілі цієї ситуації. Більше про життя та історію Міхаїла Саакашвілі запрошую подивитися в окремому відео на каналі. Він, без сумніву, був найвідомішим варягом тих часів. Ну, хіба що ще був польський рокер Войцех Бальчун на посаді голови правління Укрзалізниці. Але він запам'ятався не так реформами, як тим, що став причиною розказати молодому поколінню українців про Павла Зіврова. Ну і зробити полякам нашу дружню пропозицію навзаєм. Польська залізниця, лова, візьміть керівником Павла Зіброва! Водафон надає вам справжній 3G. Від нагородження званням Героя України до обвинувачення в підготовці державного перевороту 3 роки. І хоча на каналі є ціле відео про те, як абсолютно негідні громадяни України досі мають почесні державні нагороди, мова зараз піде не про них. А скоріше мова про те, як швидко ми іноді створюємо собі кумирів і як їхнє падіння з п'єдесталу збиває нас із ніг. Звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка» Савченко Надії Вікторівні. 25 травня 2016 року, після майже 2 років перебування в російському полоні, в Україну повернулася військовослужбовиця Надія Савченко. Кампанія на її підтримку набула вражаючих масштабів у світі. Щоб ви розуміли, до акції долучилися навіть росіяни. Навіть ті, що жили в Росії. Василя Недопекіна заарештували вже вдруге. Він щойно встиг вийти з відділку за те, що підняв прапор України просто під вікнами ФСБ. Тобто можуть, якщо хочуть, та? Савченко потрапила в полон росіянам влітку 14-го в розпал бойових дій на сході України.
Вона брала участь в антитерористичній операції як доброволиця у складі батальйону «Айдар» і була на той час чинним офіцером Збройних сил України. Полонену Савченко доправили на російську територію і розпочали абсурдний марафон судових засідань разом з психіатричною експертизою. Що би це насправді не означало в російських тюрмах. В ув'язненні Савченко заочно стала членкиною партії «Батьківщина» і кандидаткою в народні депутати. Також її зробили членом української делегації в ПАРЄ, тобто Парламентської асамблеї Ради Європи. Президентка асамблеї Ан Брасер тоді зверталася до парламенту Росії з проханням звільнити Надію. Представниця Європарламенту Ребека Гармс заради цього навіть поїхала до Москви, але швидко покинула Росію як персона нон-грата. Що, в принципі, нас не дивує, але навіть трошки заспокоює, що вони пані Гармс не запросторили до в'язниці, бо росіяни могли б зробити таке запросто. Савченко також внесли в список з 20 несправедливо засуджених жінок, за звільнення яких боровся Державний департамент США. А Європарламент ухвалив резолюцію щодо звільнення українських політв'язнів в Росії. І ще Надію Савченко номінували на премію Сахарова, яка вручається щорічно за досягнення в галузі захисту прав людини. Список підтримки дуже значний був. Наприкінці 2014 року Савченко навіть оголосила безстрокове голодування. Після тривалих переговорів з Росією і домовленостей на найвищому рівні між Порошенком і Путіним, Надію Савченко обміняли на російських розвідників Єрофєєва та Олександрова, які були засуджені на українській території за тероризм. І ніби у казці з щасливим завершенням президентський літак повернув Надію додому. Надію не випускали з автобуса, який привіз її на литовище, десь близько півгодини, та згодом вона вийшла до трапа без охорони автоматників і без кайданків. А далі все якось розбилося, поламалося, перестало бути казковим, і Савченко просто на очах перетворилася на невідомо кого. Одразу після звільнення з полону вона активно підійшла до депутатської діяльності і нагенерувала купу сумнівного контенту. Тому, українці, дивіться і насолоджуйтесь шоу. Савченко критикувала владу, звинувачила Порошенка у здачі Криму і Донбасу, закликала до діалогу з так званими сепаратистами і навіть зустрічалася з ватажками російських окупаційних адміністрацій на Луганщині та Донеччині. Щоправда, вона стверджувала, що це робила тільки заради обміну полоненими. У 18-му дійшло до підозри в посяганні на повалення конституційного ладу та вчиненні теракту в Києві. Нібито Надія Савченко разом з Володимиром Рубаном, з яким вона займалася обміном полонених, спланували атаку в центрі Києва і спробували завербувати для цього офіцерів спецназу. І ці офіцери зробили записи, в яких йде мова про купівлю Надією і Рубаном зброї на окупованих територіях і підготовку вбивства президента, міністрів і нардепів. Українці, задайте собі питанням, хто хоч раз не думав зірвати Банкову або Верховну Раду? Ця справа ніби і досі розглядається в суді, хоча Савченко заявляла, що звинувачення визнали необґрунтованими. І як красномовний епізод цього абсурду, у жовтні 21-го року Надію разом з сестрою затримали із підробленими ковід-сертифікатами, з якими вони намагалися повернутися до України. Звісно, що Надія все заперечувала. На час запису відео із медіа відомо, що з початком повномасштабного вторгнення Росії Надію Савченко та її сестру Віру призвали на військову службу. Але що насправді малося на увазі і чому Надія Савченко робила ці всі заяви, поки вона займалася політикою, нам досі не зрозуміло. Тому є шанс, що у цій казці ще з'являться нові серії. Лише б дізнатись, де той небокрай. Кажуть, картинка в інтернеті не може зробити боляче. Тим часом картинка в інтернеті. Це відомо нам із новин мапа антитерористичної операції. Я пишаюся, що був серед тих, хто придумав і створював перші зразки цієї мапи у 2014 році. На фото стан війни у 2016-му. Гарячих напрямів було декілька. Світлодарська дуга, станиця Луганська, Широкине, район Ясиновацької розв'язки і Донецького аеропорту. В мене на каналі ви можете подивитися відео про те, як у 2014-му починалась російська збройна агресія проти України. І як мінські домовленості, по суті, поставили все на паузу. Тепер ми бачимо, що іншого варіанту, окрім повної поразки та роззброєння росіян, у нас просто нема. У 16-му на фронті сталися два серйозні загострення – у Авдіївській промзоні і на Світлодарській дузі. Вони були серйозними, хоч і меншими за масштабом боїв за Дебальцеве у 2015-му або з бойовими діями влітку 2014-го. Після того, як наші хлопці зробили прорив, зайняли стратегічну висоту, в мене склалось таке відчуття, що
сепаратисти перевели всю свою артилерію на Дебальцевський напрямок. Контроль цього виступу – це прямий вихід на Дебальцеве. Нині Світлодарська дуга – це найгарячіша точка. Відбувалося поступове так зване гаряче заморожування, без активних наступальних дій, перехід на стадію окопної війни із зіткненнями малих груп. Йшла мова про припинення вогню і розведення сил на деяких ділянках, але режиму повної тиші так і не досягли. Тобто, ми були готові до припинення вогню і навіть його кожного разу припиняли. Але росіяни порушували кожну домовленість. Було перемир'я, перемир'я ми не чули. 5.05, 5.55, постійно йшло перемир'я. Прилітало. Кількість уваги і згадок про війну в Україні на міжнародному рівні зменшувалася. На жаль, це ніяк не впливало на наші втрати. В управлінні зв'язків з громадськістю Збройних сил України повідомили, що бойові втрати української армії у 2016 році склали 211 бійців. Тут ще варто розказати історію з майбутнього. У 2018 році росіяни на своєму телебаченні розповіли про абсолютно образливу для них і дуже нахабну для нас операцію 2016 року. Мова про рейд Головного управління розвідки України в окупований Крим. Отож, 5 українців, серед яких був і майбутній голова ГУР Кирило Буданов, висадилися на Кримському півострові для здійснення операції. Але вони потрапили в засідку і перестрілку з російським спецназом, в ході якої застрелили російського підполковника. А його і його групу «Вимпіл», між іншим, спеціально викликали завадити цій операції. Українці вирвалися із засідки і наступної ночі у повному складі повернулися назад. Про це все розповіли самі росіяни. Звісно, можна ставити до цього скептично, адже офіційні українські джерела спростовували цю історію. Проте замах на життя Кирила Буданова в 2019-му і вбивство Гурія Максима Шаповала в 2017-му свідчать про те, що якась частина історії може бути правдивою. Зрештою, чого б росіяни нам дарували такий подарунок? Історію про 5 українських бійців, що десантувалися, провели якусь частину операції і повернулися з ворожого тилу. Якщо маєте припущення, прошу ділитися в коментарях. У цьому своєрідному дайджесті війни станом на 16 рік варто згадати, що 28 вересня Міжнародна комісія встановила, що авіалайнер малайзійського рейсу MH17 над Україною 17 липня 2014 року був збитий ракетою «Земля-повітря» зенітно-ракетного комплексу БУК. Цей комплекс перебував у районі населеного пункту Сніжне, контрольованого бойовиками, афілійованими з Росією. За даними розслідування, БУК доставили з Росії і через кілька днів повернули назад. Гадаю, що це розслідування значно вплинуло на сприйняття росіян серед політиків Нідерландів і дуже вагому підтримку України після 24 лютого. Не лише перемога Джамали – це щось настільки історичне із 16-го року, що залишилося з нами надовго. Зараз розповім. Після Революції Гідності українське суспільство було водночас виснажене і розлючене, а також рішуче налаштоване на реформи, бо ціна життів Героїв Небесної Сотні була перед очима і дуже боліла. Також можна стверджувати, що тодішня влада, яка по суті і стала владою завдяки Майдану, розуміла, що цей запит треба задовольнити. Або принаймні в певних сферах робити вигляд, що ведеться активна реформаторська робота. В якості додаткової копнякової мотивації гарно спрацьовували ще кредити від Міжнародного валютного фонду, який, власне, давав ці кредити в обмін на реформи. Якщо так можна спрощувати, звісно. І ще м'яко і не дуже м'яко мотивував Європейський Союз, який в примарному майбутньому був таки не проти все ж прийняти нас у свою тусовку. І як би не хотілося іронізувати і показувати пальцями на невиконані обіцянки, у 2016 році ми зробили кілька конкретних і важливих кроків на шляху до успішного та європейського майбутнього. Зрештою, хіба це не синоніми? Але, як знаємо із майбутнього, росіяни нам руху до кращого життя так і не пробачили. Отже, згадаємо про 6 дуже важливих змін в державі, котрі трапилися у 2016 році. Масова декомунізація, незважаючи на всі ці нудіння, типу «ну хіба зараз міняти час назви вулиць, невже тим політикам нема чим зайнятися?» І як виявилося, це дуже навіть на часі. І ще довго буде так само актуальним. Бо ми всі бачили кадри, коли росіяни перше, що роблять в окупованому ним населеному пункті, це намагаються прибрати будь-які українські сліди.
і ознакувати територію своїми іменами. Пакет законів про декомунізацію, тобто позбавлення від наслідків комуністичного минулого, прийняли ще у 2015-му. Вони стосувалися і відкриття архівів, і заборони комуністичної символіки, і вшанування пам'яті борців за українську незалежність. З-поміж інших, звичайно, мова і про організацію українських націоналістів, і про українську повстанську армію. А також стосувалося перейменування вулиць, населених пунктів і демонтаж різних Ленінів з Щорсами та іншими червоними діячами. Та, до речі, Щорс ще той довгожитель. В Києві він взагалі дотягнув аж до 2023-го. Цікаво, чи пан Кличко знає, хто так довго беріг цього комуністичного діяча у Києві? У 16-му році темпи перейменування і Ленінопаду прискорилися. Дніпропетровськ перетворився на Дніпро, Комсомольськ – на Горішні Плавні, а Кіровоград став Кропивницьким. Також тоді були і перші спроби якось непомітно сховатися від перейменувань і зробити все можливе, щоб лишити все як є. Напевно, моїм улюбленим прикладом з тих часів є спроба із Комсомольська. Зараз краще гляньте на екран, щоб осягнути всю велич цієї ідеї. Місцева влада внесла пропозицію розшифровувати Комсомольськ як колектив молодих, соціально мотивованих людей, справжніх козаків. Соціально мотивовані люди – це ті, мабуть, що не можуть бути без того, щоб кілька хвилин не перевіряти соціальні мережі. Таку Кремнієву долину профукали. Загалом більше 50 тисяч топонімів позбулися тоталітарних назв. По всій Україні знесли більше 1000 пам'ятників Леніну. В Запоріжжі, до речі, декомунізували найбільший з них. У серпні 2016 року запрацював єдиний державний реєстр декларацій в електронному форматі. Е-декларації, якщо коротко, це онлайн-система для майнових декларацій державних службовців та інших зобов'язаних подавати ці декларації. Раніше посадовці подавали їх у паперовому вигляді. Контроль за функціонуванням реєстру був у повноваженнях Національного агентства з запобігання корупції, більш відомого за його абревіатурою НАЗК. Цей орган створили за рік до того на основі закону про запобігання корупції. Запуск такого агентства був ще одним кроком до омріяного безвізового режиму з Європейським Союзом. Отже, е-декларування також було важливою складовою антикорупційної реформи. Тепер кожен зацікавлений громадянин міг подивитись на стан високопосадовця не лише ззовні, а і всередині. Це стало дієвим методом контролю громадськості і невичерпного джерела журналістських розслідувань. Це не завадило родині у 16-му році купити нове BMW X5 вартістю біля $60 тисяч. Щоправда, максимальному ефекту від цієї реформи бракувало нормальної судової реформи, адже часто розслідування спричиняли лише моральний осуд, хоча багатьом пасував би в парі і кримінальний. Також у 2016 році реформування дотяглося і до державних закупівель, однієї із найбільш корумпованих систем, що потребувала регулювання. Була створена онлайн-система Прозоро, де державні та комунальні замовники оголошують проведення тендерів на закупівлю послуг, товарів, робіт, а бізнес на цих торгах змагається, щоб стати постачальником. Завдяки електронній системі Прозоро державні тендери стали повністю відкритими для чесного бізнесу. Принцип роботи нової системи полягав в тому, щоб всі бачили все. Тобто, щоб не лише учасник процесу торгів, але і будь-який громадянин України міг слідкувати за тим, як це відбувається. Ця реформа допомогла зруйнувати численні корупційні схеми та вкрай ускладнити життя тим, хто і далі хотів обкрадати державу. Тобто, нас із вами. Серед інших переваг Прозоро – це зручність використання, відкритість, економія грошей держави і часу, адже закупівельники не мусять аналізувати всі пропозиції, а лише розглядати найвигідніше. А постачальникам не треба їздити по всій країні для особистих зустрічей. Проаналізувати всі тендери, які відбулися у Прозоро, може будь-яка людина, в якої є доступ до мережі інтернет, на сайті biprozoro.org. З тих нововведень, які можна було буквально помацати руками, можемо згадати ID-картки. В липні 2016 року Верховна Рада проголосувала за перехід на паспорти нової генерації з біометричними даними. І вже з 1 листопада Кабінет міністрів дозволив оформлювати їх усім українцям. Отримати ID-картку можна вже з 14 років. У той час, як свій паспорт-книжечку я ходив оформлювати аж у 16. Для охочих пошукати зраду випадково підкинули нову теорію і створили новий поділ українців на молодих та сучасних власників ID-карток, а також тих, хто загубив свій паспорт-книжечку, і на людей старшого і дуже старшого віку з посвідченням особи, котрі може знищити звичайна склянка води.
Із січня 2016 року набула чинності угода про вільну торгівлю між Україною та Європейським Союзом. Це означало значне спрощення експорту українських товарів в Європу та притік інвестицій в Україну. І це була класна новина, проте це була гра вдовго, на перспективу. А нам тоді хотілося пошвидше на собі відчути зміни, за які боровся Майдан. Але нічого, до безвізу із ЄС залишався всього лише 1 рік. В грудні 2016 року відомий всім українцям Приватбанк перейшов у державну власність. Націоналізація відбулася через неплатоспроможність банку. Національний банк виявив у Приваті проблеми з рівнем капіталу, кредитним портфелем і виконанням нормативів. І на це можна було б заплющити очі, але масштаб цих проблем загрожував стійкості всієї української банківської системи. На жаль, власники Приватбанку не провели відповідних заходів, які їм рекомендував НБУ для стабілізації. Тому держава змушена була взяти на себе всі супутні витрати і влила у банк 155 мільйонів гривень. І Приватбанк став державним. Але залишився на дівочому прізвищі. Мабуть, тоді просто нікому не подобалось, що у банку буде назва Державний банк Держбанк. Цей жарт банально випередив свій час, бо кав'ярні з назвою без назви почали з'являтися років за 5. І хоч Ігор Коломойський та Геннадій Боголюбов перестали бути власниками Приватбанку, складно сказати, що вони відчували тоді якийсь сором за свої дії. Чи що відчувають його тепер. Ми освобождали здання Укртранснафти від русських диверсантів. У 16-му році ми відсвяткували 25-ту річницю відновлення нашої незалежності. На жаль, частина наших земель тоді вже 2 роки була окупована росіянами. Але не зайвим було нагадати собі про шлях, який подолала Україна, і про те, що боротьба триває. У Києві в параді з цієї нагоди взяли участь більше 4 тисяч військових і понад 200 одиниць техніки. Зверніть увагу, військові крокували хрещатиком у новій формі. Президент Порошенко почав свою промову з цитування акту проголошення незалежності. Верховна Рада урочисто проголошує незалежність України та створення самостійної української держави Україна. Далі нагородили військових, які брали участь в боях на сході України проти росіян. А командирам військових частин вручили бойові знамена. І хвилиною мовчання вшанували загиблих за 2 роки війни захисників України. Після того, як Росія розпочала збройну агресію проти України в 2014-му, окупувала Крим і частину Донецької і Луганської областей, ще протягом якогось часу не полишало відчуття, що все це лише тимчасово. Ось ніби все стане на свої місця і справедливість відновиться. Особливо в це хотілося вірити мешканцям окупованих регіонів. Так, були й ті, хто вірив в брехні, сподівався на знамениті російські пенсії і повний СРСР. Але були й ті сильні та світлі, хто в перші ж тижні та місяці чужих прапорів у своїх містах покинули все своє життя, щоб розпочати його знову, вже на новому місці. І були ті, хто жив в окупації, але залишався із Україною. Тоді ми, і політики, урядовці, і суспільство переважно не усвідомлювали, з якою бідою зіштовхнулися. І не готувалися вирішувати її так серйозно, як треба було. На жаль, у 22-му році все повторилось. І цього разу російська війна торкнулася всієї країни без винятку. Та нас врятувала єдність. Сотні тисяч і мільйони тоді взялися за захист. Мільярди гривень пожертв перетворилися у зброю, захист та транспорт. Наша єдність нас врятувала. І щоб цього разу все-таки стало на свої місця і відновилася справедливість, ми маємо далі єднатися. Разом закривати збори, підтримувати одне одного і посилювати самим сили оборони. Тоді ми точно будемо знати, що війна закінчиться. І закінчиться єдиним можливим варіантом – нашою перемогою. Бо в нас просто немає іншого шляху. Дякую всім, хто додивився це відео аж до цього моменту. Велике вам спасибі. Якщо вам сподобалося це відео, будьте ласкаві, перешліть його своїм друзям. Сподіваюся, вони у вас є і з ними все в порядку. Окремо дякую також патронам і тим, хто підтримує на Buy Me Coffee цей канал. Ваша підтримка теж дуже важлива. Якщо вам дуже сподобалося це відео, можливо, приєднаєтеся до списку цих прекрасних людей. Дякую вам та будьте живі і здорові!